по-рівному попрощалися із музикантом Артемом Кузнецовим. Він загинув у ДТП на півночі області. В поліції розповіли подробиці страшної аварії. Вона сталася на автодорозі Городище Рівне-Староконстянтинів. Близько пів на 19 у селі Малушка Березнівського району автомобіль, у якому їхав Артем, виїхав на зустрічну смугу та спричинив зіткнення із легковиком «Вольво». На місце ДТП виїхало кілька карет швидкої допомоги. Водія та пасажира БМВ негайно відвезли у Сарненську районну лікарню. У Артема Кузнецова була тяжка травма голови. Відразу молодий чоловік упав в мозкову кому. Через кілька годин помер. Зі стресом головного мозку та численними забоями в травматологічне відділення доставили також і водія БМВ. Його життю нічого не загрожує. Кермувальник автомобіля «Вольво» не постраждав. Правоохоронці порушили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Слідчі чекатимуть, допоки водій БМВ оговтається від отриманих травм та розпочнуть з ним слідчі дії. Адже за попередніми даними, саме він знехтував безпекою на дорозі, в результаті чого загинула людина. Розбиті автомобілі знаходяться на території Березнівського відділення поліції. Репера Артема Кузнецова поховали на кладовищі Нове. Це в Рівному. Відомо, що незадовго до аварії Артем одружився.